153 мільйони гривень виділили з обласного бюджету на заходи протидії епідемії коронавірусу в Закарпатті на позачерговій сесії обласної ради 18 березня. Одразу закумулювати їх нема. Одразу є біля 45-50 мільйонів гривень, які ми можемо використати для забезпечення лікарень, для забезпечення апаратів, для забезпечення засобів захисту, для забезпечення працівників поліції, для забезпечення працівників пожежної служби, надзвичайних ситуацій, і інших, хто буде дотичний до того. Бюджетна і медична комісії погодили використання 4 мільйонів гривень на службу захисту населення, яке не відноситься до сфери охорони здоров'я, і майже 30 мільйонів на потреби медицини. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день управління охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації тільки сформувало потреби і розмістило на Прозоро у спрощеному порядку потребу. Надзвичайно турбує весь депутатський корпус те, що воно здійснюється дуже повільно, тому що ми втрачаємо час. Крім того, 10 мільйонів було виділено з резервного фонду. Була внесена пропозиція голові обласної адміністрації направити ці кошти на закупівлю необхідних засобів для захисту медиків у районах. Адже при пандемії область не справиться лише опорними закладами. Треба буде залучати всі можливі медустанови і люди, які будуть контактувати з інфікованими, а вони першочергово підлягають ризику зараження, повинні бути захищеними, каже Михайло Рівіс. То ці лікарні в першу чергу повинні бути. На них направлені тести для тестування, швидкі тести від коронавіруса. Туди мають бути направлені всі засоби індивідуального захисту лікарів. І також маємо направити туди високотехнологічне обладнання. Саме основне, яке зараз є, це є штучна вентиляція легень, так коротка назва ШВЛ. Крім того, 17 березня було прийнято урядом низку законів, які спрощують процедури закупівель для боротьби з коронавірусом. І чекаємо, чому Департамент охорони здоров'я затягує із ситуацією. І ви бачили у соцмережах, як депутати Закарпатської обласної ради ставлять питання, чому ми на сьогоднішній день закуповуємо апарати штучної вентиляції легенів експертного рівня. Ставимо термін доставки 3 місяці, коли пандемія вже пройде. Для чого це робити і купувати їх 6 штук за кожен по 2 мільйони, коли за 12 мільйонів можна купити 45-50 апаратів штучної вентиляції легенів для того, щоб дати максимальну кількість середнього класу, не експертного, а високого або середнього класу. Кому потрібен буде апарат ШВЛ екстра-класу через 3 місяці, коли епідемія піде на спад, за прикладом Китаю, депутати обласної ради вже адресують це питання до обласної адміністрації. Відповідь Департаменту охорони здоров'я – це така, що на цих експертного рівня людина може знаходитися довго під цим апаратом штучної вентиляції легенів. Але в нас не буде часу довго тримати одну людину. Ми допоможемо 6 людям. Президент говорить про те, забудьте про ВІП обслуговування пацієнтів. Дайте максимально кількість людям допомогу. Основній масі людей 3-4 години, їм стає легше, їх знімають, ставлять інший. Тобто нам треба максимально збільшити. І питання депутатського корпусу стоїть до того, чому, коли держава визначає вартість і клас, які надходять у Закарпатську область апаратів штучної вентиляції легенів, максимум середній клас, то нам треба зараз закуповувати експертний, коли б ми могли взяти і допомогти набагато більше людям. Ця тема днями обговорювалась у соцмережах і обурила чимало краян. Адже на Прозоро Департамент охорони здоров'я розмістив пропозицію на покупку 6 ШВЛ-апаратів, ціна одного 2 мільйони гривень з доставкою 90 днів. Я думаю, що було б краще купити дешевший більшість. Бачите, що в Італії. Більше не означає, що це краще, але у даному випадку, мабуть, більше треба придбати, ніж один. Бо це один буде для когось, а більше буде для людей, пересічних громадян. Врешті думку пересічних громадян навряд чи будуть враховувати до депутатського корпусу та президента. Мали б дослухатися, але маємо те, що маємо.